Не знаю. Були то важкі часи до Квадевіту. Аби важливе не забути, нагадування робили. Квадевіт Меморі. Для пам'яті. І не треба вигадувати. Першіння у горлі чи кашель діймаємо калтин актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилюємо калтин активом. Мукалтин активу кашлю нема перспектив. Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціалі Форте Н – відновлення клітин печінки. Небачено низькі ціни на тарифи від LifeSell. Легше повірити, що Аладдін таксує, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». LifeSell. Вільно-мобільно. Як стрес міг на вас поскаржитися? Хочете про це поговорити? Дуже. Вони мене більше не помічають. Що б я не робив? А що ви робите? Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота? Суцільні нерви та тривога. Так що вас тривожить? Все пропало, бо з'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги. Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років. Відданість. Ну, це коли він без парасолі за Оптимілом побіг. Хоч на вулицю собаку шкода випустити. Оптиміл. Лишайтеся відданими. Нестача біотину може викликати випадіння волосся. Біотибал містить біотин, який укріплює волосся зсередини. Біотибал. Сильне волосся не випадає. Купила магній з В6, щоб не дратуватись. Дома забула. Магній з В6 закінчився. Метіда – це магній з В6, який достатньо приймати лише раз на день. Для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда – мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися. Щодня ми знаходимо приводи, щоб підбадьорити одне одного. А хоч би і смачними бургерами. 5 гривень з продажу житніх бургерів буде спрямовано на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс. Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назоферон краплі, а для дорослих – Назоферон спрей. З духовною їжею у вас все гарно. А як щодо звичайної? Мезим. Після їжі легше з ним. Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау, і такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет. Фарба номер один у Європі. Сучасне заспокійливе «Бестія» для заспокоєння нервів та ясності розуму. «Бестія» – заспокійливе для активних людей. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Я мама з досвідом. В таких ситуаціях обираю Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна – просто відкрий та випий. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії. Мамо, а в нас животик вже невеликий. Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна – пробіотик. Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен – зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс – новий спрей від болю в горлі зі смаком вишні. Дивись! Хай йому грець! Що? Як це що? Дивись у вихідні! Я хочу запросити цей бургер на вечерю, потім, можливо, у кіно, потім принести його додому, поставити романтичну платівку, а потім... влаштувати пустощі. Як я зустрів вашу маму? У нас тут бургери і не тільки. Знаєте що, очі б мої вас тепер не бачили? Відводимося. Це все буде в моєму влозі. Дивись і занотовуй, як я зустрів вашу маму у вихідні. На Comedy Central. Як стартанути свою справу?
подумати та дійти висновку. Що я взагалі займаюся? Взяти смартфон і почати продаж одягу власного пошиву на OLX мільйонам людей. OLX. Знай де, починають своє. Можна я тут сяду, містер Д? Привіт, чувак! Хочеш реберець? Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй. Комфі фонтан номер ван по доставці домашніх гаджетів. Не бачено низькі ціни на тарифи від LifeSell. Легше повірити, що русалка виграє марафон, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». LifeSell. Вільно мобільно. О, він на шістку. Цей пупсик точно на 15. А це... Як вам така вірусна симфонія? Пора зупинити цю хворобливу какофонію. Ергоферон. Посилена противірусна дія. Зменшення запалення. Полегшення симптомів. Зміцнення імунітету. Ергоферон. Потужний удар по вірусам при грипі та застуді. Мам, що ти робиш? Шукаю засіб, щоб відібрати жахливу пляму з блузки. Спробуй гель Лоск. Він ефективно видаляє плями навіть у холодній воді, надаючи чистоту, яскравість та свіжість білизні. Дійсно, чудовий результат. І все це за розумною ціною. Спробуй Лоск. Європейський підхід до прання. Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тис нормалізує, і настрій покращить. Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин. Будь сильним заради щасливого майбутнього. Моршинська відновлює тебе щодня та створює соціальну платформу «Щаслива країна майбутнього» для розвитку та підтримки України. Моршинська. Сильні заради майбутнього. Щоб при артритах, травмах, м'язи та суглоби не боліли, ми швидкодіючий, потужний Фанеган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фанеган Фастгель для дідуся та спортсмена-брата. Фанеган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках. Новий Philips OneBlade 360. Електростанок, що гулить волосся на шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо 360 повторює контури обличчя. Для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade. Голить волосся на шкіру. Innovation and you. Philips. Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити? Дуже. Вони мене більше не помічають. Що б я не робив? А що ви робите? Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота? Суцільні нерви та тривога. Так що вас тривожить? Все пропало, бо з'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується без страху та тривоги. Бафазол IC. Ваша сила у боротьбі зі стресом. Оновіть свою оселю із чудовими пропозиціями від ЮСК. Знижки до 50% на всі меблі для дому. Наприклад, якісна софа за 10 тисяч гривень, знижка 23%. Або стіл письмовий лише за 3250 гривень, знижка 50%. ЮСК. Scandinavian Sleeping and Living. Наша земля має неймовірну, потужну силу. Вона подарувала нам усе, що потрібно для життя. Дарсіл – український препарат для захисту печінки на рослинній основі. Дарсіл містить селімарин, який допомагає у разі хронічних захворювань печінки, полегшує важкість у правому підреберг'ї. Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл. Сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці. Зист Магній B6 Retard. Тришарова форма підтримує магнію норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зист Магній B6 Retard. Знайди свій зист. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів зист в улюблених аптеках України. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Піквік створює теплі моменти єдності. Першить у горлі, сів голос.
Розпочинається кашель. Двохфазні льодяники «Бронхалик» володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. «Бронхалик» – від кашлю льодяник. Дивись! Хай йому грець! Що? Як це що? Дивись у вихідні! Я хочу запросити цей бургер на вечерю, потім, можливо, у кіно, потім принести його додому, поставити романтичну платівку, а потім влаштувати пустощі. Як я зустрів вашу маму? У нас тут бургери і не тільки. Знаєте що, очі мої вас тепер не бачили? Обідводимося. Це все буде в моєму блозі! Дивись і занотовуй, як я зустрів вашу маму у вихідні на Comedy Central. Хтось пише пісні, які слухає вся Європа, а хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати. Всі українці творчі. Адже творять перемогу власними руками. Разом ми зможемо. Vodafone.